Пенсіонер пан Віктор прийшов на центральний ринок Ужгорода за харчами. Яйця теж у списку покупок, адже це стратегічний продукт у раціоні. Ціна вражає, але чоловік каже, доведеться брати, бо їсти треба. Скільки коштують яйця? 6,40. 6,40. Вони не винні. Винна голова. Та все подорожало. І куди вони дивляться? Прості люди що можуть купити? А нічого. Тільки можуть дивитися. А брати у них же ні за що. А пенсіонери получають копійки. А оті, що в Верховній Раді, ой, які ж у них кармани здорові. 6,5 гривень – така наразі середня ціна курячого яйця у закарпатських крамницях. Люди шоковані, це наполовину більше, чим місяць назад. І що це воно буде? Тільки на Новий год покупати. Ну, ми раді, Господі, ми війну, ми самі, ви ж чуєте наш діалект, ми з Харкова, так ми раді, Господі, що не стріляють, що ви нас прийняли. Нам ті яйця вже. Ми вже, Господі, переживемо, спасибо. А будете купляти за такі гроші? Ну, прийдеться. Реже. Проблема. Важко сказати. Ну, ясно, що менше, елементарна логіка. А що, є вибір? Вибір? Я хіба що своїми буду користуватися. Та будемо брати, а що робити? Нема виходу. Ну, на сніданок чи там на перекус щось обов'язково треба брати. Чи там до млинців, до оладок. Без яєць ніяк. Як вам така ціна? Та незадоволені, звичайно, що робити? Нема вибору. На ринку у понеділок за десяток курячих яєць просили 64 гривні, за домашні – 80, а за 20 переполиних – 45 гривень. Коли почалася війна, і після того вони були 3,50, потім раз різко впали на 2, і було рубль 50, а тепер кажуть, що нема, зерно дороге, що, ну так нам кажуть, що привозять. Оптовики. Уже подзвонили це до продавця, що у нас тут є, вже сказали, що 6,40 нам. А тоді ми почнемо продавати? Ну так, мінімум 15-20 копійок треба накидати. За те, щоб і менше займаються з курями, а і корм подорожав. Пшениця, кукурузка подорожає та за то. Я надіюсь, що не буде дуже дорожати, бо люди і так мало собі дозволяють купляти. Хтось просить. Так, хтось просить лише 2-3 штуки, що скільки нараз попользувати. Ну, дуже мало. Богатіші дозволяють собі, а старіки ні. Старіки вже ні. Зерно подорожало? Чим курицю кормить? На воздуха не живе. Промислове виробництво яєць на Закарпатті відсутнє. На полицях супермаркетів здебільшого завезені з інших регіонів. Але зараз потужності скорочені або й зовсім призупинені. В Україні війна. Основним фактором і чинником це є питання сезонності. Зараз для Закарпаття кожного року відбувалося отаке сезонне подорожчання, але враховуючи військовий стан зараз на території України, то якщо раніше ці 10 гривень за 10 яєць, воно не так було відчутно для пересічного мешканця, то враховуючи, що зараз крім сезонності додалися фактори, пов'язані з коливанням курсу валют, пов'язані з зростанням цін на паливо, зростанням на логістику, то ця вартість от відразу зросла майже на 50% вартості. Іван Заведняк каже, прогноз щодо зростання цін на яйця ще на 10%. В Закарпатській області більшість цієї продукції, воно на ринку була все-таки від місцевих наших мешканців. І враховуючи, що зміниться температурний режим, то і наші дворогосподарства, от у них також з'являється вже дефіцит на цю продукцію. Маємо розуміти, що така ціна, вона в принципі і залишиться. Тобто вартість яйця, вона буде коливатися в цьому сегменті. Прогнозуємо, що більшого зростання не буде, але і вона не повернеться до тої ціни, яка була на початок цього року.
стосовно здорожчання решти харчів, резюмує очільник департаменту економіки, воно буде, але не так суттєво, як з яйцями. Здебільшого через ріст цін на паливо, транспортування, міндобрива, зерно, корми та інші фактори.